обіграли сусідів по турнірній таблиці. У 27-му турі в очному протистоянні зійшлися 8-ма і 7-ма команди першої ліги – «Зірка» та «Суми». Про такі матчі говорять – гра за 6 очок. Тож обидва суперники готувалися до непростого двобою. Їхали, звісно, за положительним результатом. Суперник дійсно дуже серйозний. Чому? Тому що по кваліфікації футболістів пройшли дуже хорошу школу прем'єр-ліги. Ми знали, що гра буде дуже складна, дуже тяжела. Знали, з яким суперником ми граємо. В осінній часі чемпіонату вони проіграли тільки одну гру лідеру Олександрії 1-0, і то на 95-й минуті. Тому ми знали, що легкої прогулки у нас сьогодні не буде. Із хвилюванням стартових хвилин краще справилися господарі, які створили свій перший момент вже на 5-й хвилині. Григорій Баранець вийшов один на один з голкіпером «Сум», але не зумів переграти свого візаві. Про перевагу «Зірки» свідчить той факт, що за перші 20 хвилин гри наші земляки виконали 8 кутових. Проте забити швидкий гол кіровоградцям не вдалося. І все ж взяття воріт, як кажуть, назрівало. І на 35-й хвилині Ігор Загальський, скориставшись пасом Олександра Акименка, таки пробив воротаря сумчан. Друга половина матчу нічим не відрізнялася від першої. Тотальна перевага «Зірки» і фатальне невезіння у завершальній стадії атак. Подвоювати рахунок могли Олександр Акименко, Олексій Чичиков, Ігор Загальський, але вдруге переграти стража воріт «Сум» нашим гравцям не вдалося. Та для перемоги кіровоградцям вистачило і одного м'яча. А от реалізацію гольових моментів наставник «Зірки» був незадоволений. То, що не реалізували ті моменти, які в нас були, то воно, мабуть, і футбол. А так, в цілому, в принципі, мали преимущество. Було багато моментів, але, опять же, реалізація нас підвела. Мінімально переграла свого суперника і Олександрія. Лідер першого дивізіону переміг на виїзді «Динамо-2» і продовжує зберігати шестиочковий відрив від дніпродзержинських «Сталеварів». «Зірка» ж перемістилася з 8-го на 6-те місце, а від 4-го наших земляків відділяють усього 2 очка. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.